Зі шприцом прогулювався вулицями Слов'янська 26-річний місцевий мешканець. Особа чоловіка здалася правоохоронцям підозрілою. Його зупинили і догледіли. В кишені підозрюваного виявився шприц з дозою опію ацетильованого. Прогулянка закінчилася у відділі міліції. Изъятая жидкость является психотропным веществом опием ацетилированным. Было установлено, что ранее данный молодой человек был привлечен неоднократно к уголовной ответственности за совершение как имущественных корыстных преступлений, так и преступлений, связанных с незаконным оборотом наркотиков. Ще двох любителів кайфа патрульні затримали в центрі міста. Обидва мали при собі пакунки з висушеними коноплями і обидва мали проблеми з законом у минулому. Один з підозрюваних відбувся штрафом, а от іншим доведеться повернутися за грати. Открыто уголовное производство за незаконный оборот наркотических средств без цели сбыта. Максимальное наказание – 3 года лишения свободы. За останній місяць Слов'янським міськвідділом міліції зареєстровано понад 20 фактів незаконного зберігання наркотиків та психотропних речовин.